Перед міською радою близько 50 людей різного віку. Серед присутніх – Людмила Ткач. Жінка пояснює, чому долучилась до акції протесту. Ціль одна – достучатися до влади. Мета одна – для того, щоб в місті Миколаєві запрацювала все-таки система ВСВ. І комунальне підприємство нашого міста припинило вбивати собак. Йдеться за програму регулювання чисельності безпритульних тварин. Зараз Миколаївське комунальне підприємство, Центр захисту тварин, працює за наступною схемою. Вона підразуміває відлов, потім адопція тварини, якщо є можливість. Є тварини, які підлягають адопції, є такі, які не можуть бути передані в сім'ї. Якщо це дикий звір, наші кінологи проти. Ми не віддамо цю тварину до якоїсь там чи до квартири, чи до будівлі, чи до приватного домоволодіння. Це просто небезпечно для людей. Тому ми підразумуваємо, що ми відловили. Деякий час, згідно діючого законодавства, тварина має бути на карантині. Далі приймається рішення, або вона йде на адопцію, тобто проводиться стерилізація, вакцинація, і тварина відправляється на адопцію. Або якщо ця тварина не може бути пристроєна, вона агресивна, вона повністю здичавіла, то вона має бути гуманно, згідно діючого законодавства, приспана, піддана евтаназії. Є друга програма, розроблена з урахуваннями побажань захисників тварин. Програма вже розроблена давно. Вона, я так вважаю, вже на найближчу сесію буде виноситися на розгляд. І там, в свою чергу, наскільки я знаю, буде ще другий варіант цієї програми від діючого директора комунального підприємства «Центр захисту тварин». І, наскільки я розумію, будуть обиратися з тих двох варіантів один спільний для всього міста. Не всі перехожі згодні з позицією зоозахисників щодо перебування безпритульних тварин на вулицях міста. Всі абсолютно, всі до єдиного, проти цих всіх діл. Сусіди всі абсолютно проти, до одного, проти ось цих справ. Уявляєте, я, каже, купив тільки нові джинси, і ось така дірка. І ось це все покусано, і що? А ті, що бродячі, нікому ні в чому не підкорюються. Як хочуть, так себе і поводять. Сьогодні на мітингу були лише захисники тварин. Їх опоненти не з'явилися. Під час заходу за правопорядком слідкувала поліція. У Миколаєві пройшла акція на підтримку безпритульних тварин. Її організували зоозахисники. Загалом до охорони публічного порядку було задіяно співробітників центрального відділу поліції та патрульних поліцейських. Сама акція пройшла спокійно, без порушень публічного порядку. Мітинг тривав 45 хвилин. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.